На пероні залізничного вокзалу тривають останні приготування. Сьогодні об 11:00 тут зупиниться патріотичний потяг єдності. Зустрічаємо ми людей, наших співгромадян, які сіли на поїзд в Закарпатті і завершать свій шлях в Маріуполі. А по всій дорозі вони зупиняються, і ми спілкуємось безпосередньо і демонструємо, що у нас єдина країна, що ми всі об'єднані. Що потяги ходять, можна спокійно купити квиток, доїхати з одного пункту в інший, що все працює, все в нашій країні гарно, і демонструємо те, що ми маємо бути єдині. Потяг курсує за напрямком Рахів-Маріуполь. Зупиняється у 12 областях України. Найцінніший багаж – прапор України. Його на перон виносить начальник потягу. На ньому голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старух та секретар міськради Анатолій Куртів лишають свої побажання. Для мене сьогодні дуже велика честь, що я поставлю свій підпис саме від нашої територіальної громади міста Запоріжжя, бо дійсно цей прапор – це символ єднання, а в єдності наша сила. На пероні потяг єдності зустрічали з українськими піснями, а запорізька молодь влаштувала флешмоб. Просто посеред перону склали мапу України. Потяг єдності символізує згуртованість українців з різних регіонів, каже його начальник. Хай всім щастить і миру нашій країні. Кінцевою зупинкою потягу буде Маріуполь. Юлія Пасько, Іван Дем'яненко, ТВ5.